Ще 2 місяці в СІЗО. Окупаційний Верховний суд Криму продовжив арешт для фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи в так званій справі про тероризм. Попри те, що засідання було закритим, на ньому дозволили бути присутніми дружинам звинувачених кримчан. Когда судья зачитывал постановление, откровенно говоря, я не слушала его вердикт, потому что я понимала, что это заведомо шаблонный приговор, где всего лишь прорезала слух, что Сейрану грозит от 10 до 20 лет лишения свободы. Меру пресечения продлили до 9 декабря 2018 года. Ще одного фігуранта цієї справи, Ернеста Аметова, тримають у спецблоці разом з особливо небезпечними злочинцями. При цьому жодних слідчих дій з ним не проводять вже кілька останніх місяців. Утім, як запевняє дружина Ернеста Аметова Елеонора, зламати її чоловіка морально нікому не вдасться. А от його стан здоров'я за останній рік погіршився. По словам адвоката, Эрнест выглядел очень плохо. Он сильно похудел, бледный, и его очень беспокоит состояние его здоровья. Эрнест нуждается в медицинской помощи. Мы пытались передать лекарства, но их не приняли. Торік 11 жовтня окупаційні силовики затримали 6 жителів Бахчисарая – Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Білялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва та Ернеста Аметова. Їх звинувачують у терористичній діяльності, спробі повалення російського режиму на півострові та участі в забороненій у Росії організації Хізбут Тахрір. Весь цей час окупаційний Верховний суд Криму затягує розгляд апеляцій та постійно продовжує затриманим арешт.